Як викликати швидку допомогу людині, яка перебуває від вас за сотні кілометрів? Можна було б зателефонувати до центру служби екстреної медичної допомоги за номером 103, де повинні в автоматичному режимі перенаправити виклик за місцем проживання хворого. Проте, виявляється, система передачі міжрегіональних викликів лише тестується Міністерством охорони здоров'я. Що робити в таких випадках, дізнавалась Анна Мельниченко. Бабусі Максима, яка живе в Конотопі на Сумщині, раптово стало зле під час телефонної розмови. Онук з Києва зателефонував до екстреної медичної допомоги, сподіваючись, що його виклик переадресують до Конотопа. Але його здивували. Я позвонив, попросив з'єднатися з містом Конотопом, на що мені не відповіли, що у них зв'язку ніякої абсолютно немає. Єдине, що не можуть дати, номер обласної скорої сумської. Я почав туди дзвонити, номер не є дійсний. Я три рази позвонив, міняв код, да, Сум на Конотоп. В общем, у мене не вийшло. Щоб врятувати бабусю, Максим почав обдзвонювати всі конотопські медичні заклади, але марно. Телефонував навіть пожежникам, проте вони сказали, що свою машину на Сумщину прислати зможуть, а от швидку допомогу – ні. Єдине, куди я дозвонився, случайним образом у мене оказався друг, він теж в Києві живе, він домой к мамі поїхав, він в сусідньому домі живе, він зв'язався з скорою Конотопська. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що понад 90% викликів швидкої допомоги здійснюються самою людиною, що потребує допомоги, або тими, хто поруч у межах однієї адміністративно-територіальної одиниці. Хоча бувають і винятки. І якраз для них була передбачена можливість передачі інформації однією диспетчерською службою іншій. Як безпосередньо мав би або має відбуватися обробка такого виклику? Коли людина, коли стається така ситуація, що людині потрібно викликати швидку для іншої людини, яка не біля неї, то вона телефонує для диспетчера. Диспетчер збирає якомога більш детальну, якомога більш точну інформацію про те, що сталося, і тут знову ж таки важливо отримати номер телефону тієї людини, яка знаходиться там і яка потребує допомоги. За словами експерта, щоб уникнути міжрегіональних збоїв, причиною яких може бути людський фактор і технічні неполадки, Міністерство охорони здоров'я розробило інформаційну аналітичну систему «Централь-103», яка збирає інформацію про виклики у режимі реального часу. І це система, яка вже працює близько 2 років у тестовому режимі. І ну, вона має певні етапи свого розвитку. Наразі цей функціонал саме передачі міжрегіональної виклику, він розроблений, він тестований, але ми тільки почнемо впроваджувати його на всій території України, щоб це було якомога більше автоматизовано. Доки МОЗ впроваджує нову систему міжрегіональних викликів, людям для порятунку своїх близьких доводиться у телефонному режимі шукати знайомих за місцем проживання хворого і сподіватися, що швидка доїде вчасно. Анна Мельниченко, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».